Про старість у нашому місті дбають. Нещодавно говорили про гаджетологію для літніх людей, а сьогодні пропонуємо поговорити про інші заходи, які для літніх людей організовує Тернопільський центр соціального обслуговування населення. І до нас завітав директор цього центру Віталій Хуркавий та відвідувачі центру Майя Чернах і Тарас Гудима. Доброго ранку! Добрий ранок! Ми знаємо, що ваш центр має декілька відділень, тож розкажіть детальніше про перелік послуг, які надає кожен із відділень. Тернопільський міський територіальний центр, він десь об'єднує в собі такі відділення, як основні відділення обслуговування вдома. Це нас обслуговується близько 500 одиноких людей, які не мають дітей, які не мають родичів. Відповідно, вони зараз в таких руках і в таких умовах, що вони вже не можуть самі за собою дивитися. Так, наприклад, сходити в магазин чи сходити в якийсь ЖЕК, зробити якісь елементарні речі. Тому до них приходять наші соціальні робітники, які їм допомагають в оцих самих таких необхідних речах. Піти в магазин, піти на базар купити щось принести, та сходити в ЖЕК. І саме головне, що я хотів би відзначити, це кожен із соціальних робітників, він є частково психологом, бо цим людям не вистачає саме перше, це спілкування. Також є відділення денного перебування, яке саме займається соціальною адаптацією людей. Ми не кажемо там престарілого віку, та чим пенсіонерів. Ми їх називаємо людей там золотого віку, людей поважного віку. От вони займаються соціальною адаптацією. Так само перше це стоїть спілкування цих людей між собою, з працівниками. Взагалі старші люди, вони є дуже самі по собі креативні, активні. В них є дуже багато досвіду, з яким вони готові ділитися. Так, от і якраз це відділення займається їхнім дозвіллям, звичайно, починаючи від екскурсій по Україні, закінчуючи народними співами. В нас є дуже прекрасний ансамбль «Золоті журавлі», от, де наші підопічні якраз збираються, вони співають, вони ж в нас виступають. Я думаю, надалі вони будуть покоряти там великі сцени. Великі сцени України, дасть Бог, і за кордоном. А скільки людей обслуговується саме у цьому відділенні? Відділення денного перебування в нас обслуговується близько 1500 тернополян поважного віку. Ну, це є такі самі активні люди Тернополя, які приходять от, і для того, щоб поспілкуватися, чогось навчитися і когось навчити тому, що вони знають. Хотів би ще окремо розказати про відділення надання матеріальної та грошової допомоги, яке в нас є також в територіальному центрі. Це тернополяни, які попали в якісь скрутні становища, яке пов'язане з хворобою в більшості. Там вони мають можливість звернутися на ім'я міського голови Сергія Віталійовича Надала і отримати цю допомогу одноразову на лікування чи на ще якісь речі. У нас є реабілітаційний центр, де є реабілітаційні засоби. Безкоштовно ми їх надаємо в оренду тернополянам. Тобто, починаючи від інвалідних візків, палочок, костелів, як це називається. У нас є благодійна столова, де от люди, якщо також не мають можливості прохарчуватися, вони можуть звернутися до нас і приходити до нас на Лисенка 8 територіальний центр, отримувати гарячі обіди. Друзі, ми нагадуємо про те, що працюємо у прямому ефірі, отож, якщо у вас виникають запитання до наших гостей, то обов'язково телефонуйте, студійний номер знаходиться внизу ваших екранів. Пані Майя, пане Тарас, скажіть, як вам в цьому центрі, як він вам, чи вам все подобається, як ви там проводите час? Ну, дозвольте. Давайте. Дам слово. Я відвідую центр уже 2 роки. Угу. Активно відвідую, значить, в ансамблі «Золоті журавки» співаю, в танцювальний, у нас є танцювальний гурток такий, де ми танцюємо, і от зараз буде творчий вечір Лесі Любарської в 30-го числа в будинку Перемоги, то ми там будемо виступати з її піснею авторською, її слова і червінської музики. Ну, по-друге, ми тепер тільки недавно закінчили, був такий проект «Університет третього віку». Це ми добули ще одну освіту, так? Так, добули ще одну освіту, і це досить було дві. Так, психологія, комп'ютерна грамотність, англійська мова і основи здорового способу життя. І після цього ми дійсно отримали дипломи. Це були, нас нагороджували цими дипломами в будинку Перемоги, і це був і концерт, це було так дуже, дуже святково. На кожний
на цілий тиждень є розклад відвідувань, які ми там отримаємо. Це і уроки краси, це ми можемо прийти. Так, ми хочемо відзначити, що ви дуже привабливо виглядаєте. Дякую. Так, мабуть, це теж вплинуло. Заслуга. Потім ми є психологія, кабінет психології. І ми організовуються різні екскурсії по місту. Ну, наприклад, от навіть зараз. Вчора відвідували підземелля катедри. Вчора також була група, яка ходила в музей науки в Тернополі. Ну, все, наприклад, дуже цікаво. Мої сусіди кажуть, що я так ходжу на роботу. Я екрану пішла, кажу, де там тебе постійно немає, я екранком пішла, то так виходить, що якийсь там урок краси, потім ще репетиція танців, потім може бути репетиція ансамблю, виходить, що це я класно прохожу вже вечором додому. Це класно бути постійно зайнятим чимось і слідувати своєму графіку. Пане Тарасе, які ваші враження від цього центру? І, зокрема, знаємо, що є такий клуб сеньорів. Чи ви є в ньому, так? І в чому, яка там особливість цього клубу? Ну, враження дуже в мене такі позитивні. Я відносно недавно став членом терцентру. Ну, а зараз вже став активним членом терцентру. От, зокрема, що таке, основна мета того територіального центру? Значить, багатство нації – це здоров'я її громадян. Якщо взяти, саме приміщення територіального центру, там створений пункт денного перебування. Завідувач Бісовська Марія Михайлівна. Дуже там, дбають про здоров'я. Є і тренажери. Є і велотренажери, гімнастична стінка, масажний салон, соляна кімната. Ви знаєте, ви так зараз говорите, що ми після ефіру до вас прийдемо. Значить, ну, ви ще не в цій категорії ранковій, так що excuse me. Але дозвілля там так організоване, ну таке активне. І та молода команда, яка є під егідою Віталія Володимировича, безпосередньо на передньому краї Марія Михайлівна, які заходи організовує нашого дозвілля. Ну, в першу чергу, я би хотів акцентувати увагу, що в нашому віці головне, стан здоров'я, серцево-судинне захворювання і суглоби вони дають про себе знати вже. Так от, перше, що цього року весною, у нас був майстер-клас «Другий ЗОЖ» на Новому світі, де проводив Володимир Миколаївич такий, Воронін прізвище, для нас такий показовий майстер-клас загартування контрастним душем. Ви знаєте, ну пройшовши там в нього отой майстер-клас, зараз вже приймаю далі, контрастний душ. Клас. Друге, хотів би сказати про нашу чемпіонку з нашого краю, відому волонтерку Лілю Проц. Третє, організували терцентр нам її теж майстер-класи по оздоровлювальній гімнастиці, зарядці, фізичній культурі на острові Чайка. Тепер це постійно буде. Починає вона підхід індивідуальний і розмінка суглобів, відкладення солі, які вправи. Як тренувати серцевий м'яз, це і аритмія руху, ну і дуже ще багато таких вправ. От завтра четверте заняття, знову йду, щоб закріпити і в майбутньому вже самому, індивідуально, і на тренажери, які зараз завдяки нашій мерії є по всьому місту, можна. Ну, я в районі Старого парку, то там теж є ряд тренажерів. Ще також хотів би сказати на університеті третього покоління, на якому зупинялась Майя. Дуже мене захопило факультет практична психологія. Ви знаєте, вже зрілий вік, і так ще пізнати себе додатково, вона проводила, оця Жученко Наталія Володимирівна, заняття в такій лекційно-тренінговій формі. Ми ще більше себе пізнали, ніж знали про себе. Тренували пам'ять, уяву, мислення. Дуже, не знаю, чия це ідея була, той університет третього покоління. Крім того, що я вдосконалив свою англійську мову, яку ще знав давно, навчаючись в вузі. Ще також би відмітив, що не тільки там співають, а які таланти в нас є.
Крім золотих журавок і танцю... А ви десь співаєте, танцюєте? Танцює. Вокалом я трошки обділений, а от в танцях ми от із Майєю вивчили Віденський вальс. Клас. Зараз в планах Олексій. Танго. І навіть такий молодіжний, рухливий, диско, ага. Диско. Нічого собі. Так, проводить волонтерка Христина, ми їй дякуємо і надіємося, що ми ще станцюємо. І значить, танго, і це диско. Ну і також ми не тільки, от, тільки на тих заходах, ми ще й активні члени нашого цього терцентру і як громадяни Тернополя. Коли екологічний суботник, прибирання парку здоров'я, сміття. Друге, я, наприклад, брав участь на алеї, значить, я тільки забув, як вона називається, парку Топільці. Та, що йде від Будограю і туди, на Миру. Висаджували дерева. Алея Січових Стрільців. Вона зараз алея Січових Стрільців. Колись була Болгоградська моїця з вулиця, так? Дивізія Галичина. Дивізія Галичина, підправив мене Віталій Володимир. Значить, то там дерева висадили. Ну і всіх заходів неможливо не перелічити. Значить, в тої команди такий енергійний заряд, як от вчора, так, я був вчора і в катедрі підземеллі, і я був вчора в музеї науки. Живучи в Тернополі вже 40 років, я не знав, що є музей науки. Як такий, ну як він недавно відкрився. Дуже цікаво. Там була група учнів. Він цікавий, як бачите, і для учнів, і для нашого зрілого покоління. Ну і також я хотів би відмітити увагу, це заради об'єктивності мерії, особисто Віталія Сергія Віталійовича Надала. Коли день, наш день, ну я би не називав його як Міжнародний день похилого віку, я би назвав його як День людей зрілого віку. Він завжди присутній, з ним команда артистів, які веселять наш ризик. Тобто весело і активно, добре. Ну і щоб більше, бо тут цього не перескажеш, ефір обмежений. Я хотів би завершити таким девізом, не розтануть, ну, на ці слова колишньої пісні, перефразувавши, не розстануся я з терцентром, буду завжди молодим. Власно, і це дуже найголовніше, що вам подобається. Отак. Цей центр. Людям золотого віку не вистачає іноді спілкування, а там його вдосталь і активності також. Ви правильно підмітили. Дякуємо. Ми нагадуємо нашим телеглядачам, що у нас у гостях був директор Тернопільського центру соціального обслуговування населення Віталій Хоркавий та відвідувач центру Майя Черних і Тарас Гудима. Бажаємо вам гарного настрою і нехай все вдається якнайкраще, успіху і, звісно, активності побільше. І здоров'я. А ну то само собою вам теж від нас. Ви прийдіть колись до нас і подивитеся. А ми прийдемо. І НТВ нас супроводжує, канал, так. Йо, Тернопіль вже. Він був так, і там ЗОЖ-2 на тому майстер-класі, і з Лілією, коли проводили заняття. А мені здається побажати вам от таких гарних ранкових передач. Дякую. От, дякуємо вам за запрошення. І приходьте. Дякую.